OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. NASAMS Norwegian Advanced Surface to Air Missile System, або норвезька покращена ракетна система класу «Земля-повітря». Це мобільна батарея зенітних ракет протиповітряної оборони середньої дальності, призначена для знищення ворожих повітряних цілей на малих або середніх висотах при будь-яких метеорологічних умовах. Спільна розробка норвезької компанії Norwegian Kongsberg та американської Raytheon як заміна ЗРК «Хок», що перебуває на озброєнні норвезьких збройних сил. Проєктування комплексу розпочалося в 1989 році. Розробка проекту була завершена до 1993. Тоді ж приступили до полігонних випробувань нового ЗРК середньої дальності. У 1994 році NASAMS став на озброєння норвезьких військово-повітряних сил. Виявленням повітряних об'єктів супротивника займається модернізована радіолокаційна трикоординатна станція AMTPQ-36A, а управління вогнем комплексу здійснює модернізована система керування вогнем NOAA. Для забезпечення живучості всього комплексу пускові можуть розосереджуватись від пункту керування вогнем або радіолокаційної системи на відстань до 25 кілометрів. Зв'язок між елементами комплексу може здійснюватись як по дротовій, так по бездротовій лінії зв'язку. NASAMS експортували до Іспанії, Фінляндії та Нідерландів. Уряд Чилі замовив декілька таких систем. І ось ще один цікавий факт. Системи NASAMS використовували для охорони повітряного простору навколо Білого Дому та повітряного простору над Вашингтоном під час інавгурації президента Сполучених Штатів Америки у 2005 році. То чим саме NASAMS заслужив таку довіру? Давайте детальніше ознайомимося із характеристиками системи. Бойові можливості норвезької системи перевершили можливості попередника Improved Hawk, збільшили можливості супроводу і уражання цілей, знижений час реакції системи та час підготовки системи до застосування. За рахунок використання нових технологій, компактності і мобільності, зменшена кількість особового складу бойового розрахунку. Завдяки високій уніфікації з'явилася можливість сполучення з іншим обладнанням та системами. Керована ракета «Амраам» має нормальну аеродинамічну схему з хрестоподібними рулями і крилом. Зенітна керована ракета «AIM-120A» має комбіновану систему наведення. На початковій ділянці польоту – командно-інерційне управління, на кінцевій ділянці польоту – активне радіолокаційне самонаведення. При маневрі цілі до пункту керування вогнем подаються на ракету команди з корекції польоту за змінними координатами цілі. При відсутності маневрів біля цілі ЗКР йде в автономному режимі, використовуючи інерційний блок. З антени сигнал передається у приймач зв'язку командної лінії. Радіолокаційна система самонаведення захоплює ціль на відстані до 20 кілометрів. Після захоплення ракета переходить на режим активного самонаведення. На борт ракети встановили потужну обчислювальну машину, бойова частина осколково-фугасної спрямованої дії, підривник або компактний, або активний радіолокаційний. Речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат в інтерв'ю виданню НВ зазначив, що Україна отримає не дві одиниці, як раніше часто зазначалося, а дві батареї NASAMS. Водночас він зауважив, що поки точна кількість зенітно-ракетних комплексів, які отримає Україна, не може бути оприлюднена. Ми отримали, по-перше, буксовані гаубиці М777 та буксовані гаубиці FH70 від наших європейських партнерів та від США. Ми отримали самохідну артилерію, дуже широкий спектр, надзвичайно широкий спектр, напевно, найбільший вибір самохідної артилерії у світі. В нас є, по-перше, чеські і словацькі самохідні гаубиці «Дана» та «Сюзана». В нас є норвезькі та американські гаубиці М109. Ми отримали від Нідерландів та від Німеччини самохідні гаубиці PZH-2000 з автоматом заряджання, дуже модернові, дуже хороші гаубиці. Від Франції ми отримали самохідні гаубиці «Цезар». Від Польщі ми отримали самохідні гаубиці «Краб». Тобто, ну, як колісна, так і гусенична техніка до нас надходить. Ми отримали танки від Чехії та Словаччини, від Польщі. Ми отримали
бронетранспортери та величезна кількість колісної броньованої техніки від Австралії, Данії, Німеччини, Польщі, країн Балтії, Великобританії. Загалом, щоб ви розуміли, тільки от по тих цифрах, що публікувались у відкритих джерелах, згідно заяв високопосадовців іноземних країн і наших високопосадовців, ми отримали більш ніж 150 одиниць буксованої артилерії, більш ніж 50 одиниць реактивних систем залпового вогню, приблизно 300 танків. Це приблизні цифри, точні, нам невідомі, це секретна інформація. Щонайменш 300 танків. Ми отримали майже 400 одиниць броньованої техніки для перевезення піхоти, 136 одиниць чи навіть більше бойових машин піхоти. Отримали ми гвинтокрили. Від Сполучених Штатів Америки ми отримали 20 гвинтокрилів Mi-17. Це тих самих, які вони вивозили з Афганістану, потім доправили до нас. Також ми отримали від Словаччини 4 гвинтокрили Mi-17 та один гвинтокрил Mi-2. Ми отримали, за різними даними, певну кількість бойових штурмових гвинтокрилів Mi-24 від Чехії. Інформація була така досить обмежена, тому ми знаємо тільки про факти отримання, не про кількість. Ми знаємо, що ми отримували запчастини для того, щоб підвищити боєздатність, щоб відремонтувати, щоб підняти з трави винищувачі Міг-29. Ми отримували штурмовики Су-25. Багато чого отримали, але слід розуміти, що ця війна – це є найбільшою війною в Європі з часів Другої світової, та є, мабуть, найбільшою за обсягами війною у світі з тих же самих часів. Тобто для мирного часу та техніка, що ми отримали, це озброєння усієї армії, наприклад, Франції, чи озброєння усієї армії Італії. Тобто ми отримали фактично безкоштовно усю цілу армію, техніку усієї армії мирного часу. Але зараз ми зіткнулися з масштабною війною, з країною, яка фактично з того ж самого часу, з Другої світової війни, вона готувалась до війни з чимось, просто до війни. Росіяни робили зброю за будь-яку ціну. Вони робили танки, вони робили бойові машини піхоти, вони робили гармати, вони робили набої, снаряди до гармат. Робили, частину використовували в своїх колоніальних війнах, в Афганістані, в В'єтнамі, в Африці, де завгодно, в Чечні. А більшу частину направлялась до них на склади, де вони готувалися до великої війни з ворогом, з абстрактним ворогом. В різні часи це був блок НАТО, потім це була Грузія, Чечня, тепер ми. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.